Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Про результати індексації пенсій на Дніпропетровщині та майбутній перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють, сьогодні нам розповість Наталія Корнійчук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Наталю, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, з 1 березня поточного року вже проведена індексація, так, пенсійних виплат. Розкажіть про результати проведеної індексації. Так, з 1 березня органами Пенсійного фонду проведена індексація. Це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що щороку проводиться індексація пенсійних виплат. І щороку для проведення такої індексації приймається відповідна постанова Кабінету міністрів, якою визначається саме розраховується і визначається коефіцієнт індексації, тобто уже з урахуванням якого будуть індексуватися пенсійні виплати. На сьогодні такий перерахунок проведено. У нас на обліку в області знаходиться майже 887 тисяч пенсіонерів. Підвищення, перерахунок проведено майже 840 тисяч пенсіонерів, які отримали підвищення. Якщо говорити про результати, середній розмір підвищення на сьогоднішній день склав 678 гривень. І середній розмір пенсії по області станом на 1 березня складає 5797 гривень. До такого перерахунку, до 1 березня, середній розмір складав 5134 гривні. Тому перерахунок проведено. Всі пенсіонери, які мали право на проведення такого перерахунку, вже в березні місяці отримали підвищені пенсійні виплати. Враховуючи те, що виплатний період у нас з 4 до 25 числа, то вже якби закінчується виплатний період, і пенсійні виплати проведено своєчасно, фінансування пенсії виплачені, перерахунок проводився без додаткового звернення пенсіонерів, оскільки в перерахунку підлягали пенсійні справи, тобто матеріали, за матеріалами автоматично, за матеріалами пенсійних справ. Давайте нагадаємо, до якого показника застосовувався коефіцієнт підвищення – до пенсії чи до заробітної плати, з якої обраховувалась пенсія, і які ще показники вплинули на розмір підвищення, окрім коефіцієнта. В 2023 році от сьогодні коефіцієнт індексації пенсійних виплат склав 1,197, тобто це майже 20%. Це один із найбільших показників індексації за останні роки з того часу, як почали проводити індексацію. І, але на 20%, ну, якби багато з пенсіонерів вважають, що на 20% повинна була збільшитися пенсійна виплата. Ні, всі пенсіонери, які отримують пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, цей коефіцієнт індексації, на цей коефіцієнт індексації збільшувався показник середньої заробітної плати по Україні, з якого розраховувалася пенсія, і то за певний період. Тому вже таким чином, розрахувавши з урахуванням цього коефіцієнта розмір середньої заробітної плати конкретного пенсіонера, далі вже йшли розрахунки за формулою. Від чого залежить взагалі якби розмір підвищення? В першу чергу, це також від наявності страхового стажу, від тієї заробітної плати, яку отримував пенсіонер, і яка враховувалася при призначенні пенсії або при проведенні відповідних перерахунків після призначення пенсії, також від часу призначення пенсії. Тобто є багато тих показників, які впливають на розмір пенсії. І в результаті постановою було визначено, що мінімальний розмір підвищення складав 100 гривень, а максимальний не більше, ніж 1500. І яка категорія пенсіонерів отримали лише 100? Поясніть, чому?
Так, певна кількість пенсіонерів отримала тільки 100 гривень. В першу чергу це ті пенсіонери, у яких в результаті перерахунку розмір цього підвищення пенсійної виплати, якщо був менше, ніж 100 гривень, їм доводилася доплата до 100 гривень. Це, ну, звичайно, велику роль тут відіграє, як я вже говорила перед цим, і кількість страхового стажу, і кількість, і розмір заробітної плати. І, крім того, 100 гривень було встановлено тим пенсіонерам, яким пенсія була призначена у 2020-2022 роках. Це якби нове призначення останніх 3 роки, де вони не підлягали індексації, їхня саме заробітна плата, індексації з 1 березня. А чи підлягала індексації пенсії пенсіонерів силових структур? Звісно, підлягали. Я от більше звертала увагу і говорила про закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Але, крім того, право на перерахунок такий мали і пенсіонери-військовослужбовці, які представники силових структур. Вони пенсіонуються по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І дещо формула проведення перерахунку цих пенсійних виплат дещо трошки відрізнялася від того, про що я вже вела мову. У цієї категорії на коефіцієнт 1,197 так збільшувалися пенсійні виплати і розмір пенсії. І таким чином також було проведено перерахунок і в березні місяці ті пенсіонери, які мали право, вони отримали підвищення. Але ще, знову ж таки, хочу наголосити про те, що перерахунок і ті підвищення, які встановлювалися, і 100 гривень мінімальний розмір, і 1500, про які ми говоримо, максимальний розмір, все це встановлювалося в межах максимального розміру пенсії. Максимальний розмір пенсії на сьогоднішній день складає 20930 гривень. Це 10 розмірів прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. А такий розмір складає 2093. Тобто все це було в межах тільки максимального розміру. Зрозуміло, дякую. Наталія Іванівна, а що стосується компенсаційних доплат до мінімальних розмірів виплат з урахуванням вікової категорії 70+, 75+, 80+, такі доплати не скасовані? Ні, такі доплати не скасовані. Такі доплати в залежності від віку пенсіонера почали встановлюватися ще з 20-го року. В першу чергу доплата була встановлена тим особам, пенсіонерам, які досягли вже 80-річного віку і старше цього віку. В 21-му році було встановлено підвищення для пенсіонерів віком від 75 до 80 років. І в минулому році це пенсіонери, які досягли 70-річного віку у віці від 70 до 75. Але для кожної вікової категорії встановлювався свій розмір такої компенсаційної виплати. Для пенсіонерів старше 80 років ця виплата складала 500 гривень, потім з урахуванням індексації минулих років на сьогодні вона складає 570 гривень. Для тих пенсіонерів у віці від 75 до 80 років такий розмір складав 400 гривень, а з урахуванням індексації минулих років він складає 456 гривень. І для осіб у віці від 70 до 75 років розмір такої виплати складає 300 гривень. І на сьогоднішній день, знову ж таки, повторюся, але оці в залежності від віку, такі категорії мають право 570, 456 і 300. Але знову ж таки є відповідне обмеження при встановленні цих обмеження розміру пенсії при встановленні таких виплат. Ці компенсаційні виплати встановлюються
тільки в межах розміру пенсії, який не перевищує середню заробітну плату по Україні за 2020 рік, а це 10 340 гривень. Тому всі ті, у кого розмір пенсії нижче цієї межі, всі вони отримують, і ці виплати не скасовані. Але на сьогоднішній день вони не індексувалися. Вони виплачуються в тому розміру, в якому встановлені були раніше. Розуміло, тобто пенсіонерам треба звернути увагу на такі аспекти. Також держава анонсує індексацію щомісячних страхових виплат. Що можете сказати з цього приводу? Ну, почну з того, що пенсійний фонд, функції призначення, виплати, саме страхових виплат, потерпілих від нещасних випадків на виробництві, прийняв з 1 січня 2023 року, відбувається приєднання фонду соціального страхування, тому в цьому році пенсійний фонд вперше, тобто страхові виплати, вони індексувалися і раніше, але цими питаннями займався фонд соціального страхування. В цьому році, звісно, вже індексацію пенсійних виплат, проведення відповідних перерахунків займається пенсійний фонд. Страхові виплати теж підлягають індексації на той же коефіцієнт 1,197. Це передбачено також тією ж постановою, якою передбачено було і індексація пенсійних виплат. І зараз ми працюємо над проведенням такого перерахунку. Оскільки, якщо пенсія виплачується, от, наприклад, в березні за березень, в квітні за квітень, тобто місяць в місяць, то страхові виплати, вони виплачуються за попередній період, за попередній місяць. Тому в березні проводилася виплата за лютий, тобто в тих розмірах, які були без індексації. А зараз при формуванні виплатних відомостей на виплату в квітні місяці за березень буде проведено такий перерахунок. Але також такий перерахунок буде проводитись в межах максимальної величини страхової виплати. Максимальний розмір страхових виплат складає це 4 розміри мінімальної заробітної плати, оскільки мінімальна заробітна плата на сьогодні в Україні дорівнює 6700 гривень, то максимальний розмір страхових виплат для потерпілих – це 26800. Звісно, індексація, знову ж таки, наголошую, в межах цієї максимальної величини, і розмір підвищення повинен бути не більше, ніж 1500, так як передбачено постановою. А стосовно тих пенсіонерів, у яких на 1 березня є 2 роки пропрацьованого стажу, все зрозуміло, їх автоматично так перерахують їм пенсію. А якщо 2 роки настають, наприклад, 1 серпня, таким пенсіонерам теж буде автоматичний перерахунок, чи треба звертатись до сервісного центру? Ну, тут є, якби ви вже озвучили, є автоматичний перерахунок, є перерахунок за заявами. Тобто, якщо пенсіонер відпрацював 2 роки, має відповідний стаж не менше 24 місяців відпрацьовано після призначення або попереднього перерахунку, або пройшло 2 роки після призначення і відпрацював менше, ніж 24 місяці, і, наприклад, це відбувається, як ви озвучили, там 1 серпня, то, звичайно, вигідніше пенсіонеру прийти, написати заяву, і такий перерахунок буде проведено за його заявою. Оскільки, якщо не буде заяви в органах пенсійного фонду, то йому теж автоматично перерахують, але вже з 1 березня, з 1 квітня наступного року. Оскільки такі перерахунки проводяться щороку, автоматичні тільки з 1 квітня. І враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас квартальна звітність до реєстру, в реєстр застрахованих осіб інформація про страховий стаж і заробітну плату надходить щоквартально, тобто ми за перший квартал отримаємо тільки в квітні-травні, тому цей перерахунок буде проведено дещо пізніше, але з поверненням на 1 квітня.
Тобто пенсіонер має прийти, написати заяву так у пенсійному фонді, і потім процедура? Ну, це в тому випадку, коли, як ми вже говорили, у нього, наприклад, 24 місяці, 2 роки проходить 1 червня, 1 липня, 1 серпня. Тобто він може чекати до 1 квітня наступного року, йому автоматично зроблять перерахунок, або прийти раніше, написати заяву, і він раніше отримує пенсію в підвищеному розмірі. Дуже дякую вам за такі фахові відповіді, важливі. Так, в наш час це пенсії, вони всім цікаві. Нагадую, що сьогодні ми говорили про результати індексації пенсій на Дніпропетровщині та майбутній перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють. Гостею нашої студії була Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».